Вже другий тиждень у Коломийській центральній районній лікарні ремонтують праве крило першого поверху. Це колишній приймальний покій. Наразі тут відбувається демонтаж усього старого та підготовчі роботи. Виконує ремонт фірма-підрядник, яка виграла тендер. Кошторисна вартість – понад 2 мільйони гривень. Головний замовник та розпорядник – Коломийська центральна районна лікарня, яка контролює кошти, якість і терміни робіт. До кінця року ремонт заплановано завершити. Тепер, пригадуючи стан колишнього приймального покою та деяких сусідніх кабінетів, навіть лікарі називають його жалюгідним. Останніми роками складно та незручно було і медикам, і пацієнтам. Але попри це доводилося підтримувати приміщення та надавати послуги. Цьогоріч дочекалися ремонту й тут. Другий тиждень у правому крилі першого поверху вже на повен хід іде робота. Наразі тут демонтують стару штукатурку, сантехніку, вікна, двері, комунікації, каналізацію. Це підготовчий етап до основного фронту робіт, каже головний лікар Петро Лесів. Загальнобудівельні роботи виконує фірма «Альбатрос», яка виграла тендер. Ми маємо 2 мільйони 45 тисяч. Загальна кошторисна вартість була цих робіт 2 мільйони 700, але ми в тендер не через тендер виграла. Фірма запропонувала свою суму 2 мільйони 50 тисяч, тому практично 400 тисяч ми на цьому тендері зекономили бюджетних державних коштів. Робота триває відповідно до графіку. І якщо все вдасться, до 31 грудня ремонт мають завершити. А вже з нового року наповнюватимуть кабінети необхідним медичним обладнанням та меблями, каже районна влада. Керівники адміністрації та ради, заступники, будівельники, лікарі зібралися на робочу нараду безпосередньо на об'єкті, де оглянули приміщення та обговорили деталі ремонту. Оскільки головний замовник та розпорядник Коломийська центральна районна лікарня, тому саме вони мають контролювати процес, наголошує влада. Особливо хочемо подякувати нашим народним депутатам Юрію Володимировичу Тимошенко, Андрію Володимировичу Іванчуку за ту допомогу та сприяння, яке є для сьогоднішній день. І сподіваємося далі на таку співпрацю. На сьогоднішній день замовником є центральна районна лікарня, тому особисто звертався до головного лікаря, щоб він разом з колективом контролював перше якість виконання робіт, ціну придбаних матеріалів для того, щоб не було ніяких зловживань, для того, щоб був контроль з боку і депутатського корпусу, районної ради, безпосередньо керівництва центральної районної лікарні, оскільки вони будуть відповідальні безпосередньо, вони будуть підписувати акти виконаних робіт, вони безпосередньо розраховуються з виконавцем і вони ж будуть приймати ці роботи в кінцевому результаті. Роботи тільки почалися, але вони йдуть досить інтенсивно. Я тільки що глянув відділення, люди працюють, все роздемонтовано, змонтовані комунікації, електрика, електричні мережі, вода, каналізація, ну і покращення інфраструктури, якою будуть користуватися люди. Тобто ми фінансуємо не стіни і не лікарів, а фінансуємо клієнта. Тобто не клієнта, а хворого. Після ремонту тут працюватимуть відділення функціональної діагностики і відновного лікування, а ще розташується адміністрація стаціонару. Ми дуже задоволені, що в нас на кінець-то буде таке відповідне, як належить, приміщення для відділення відновного лікування. Звичайно, що є сподівання на найкращі, але будемо бачити, на що буде змога. Єдине, що таке прохання дуже до адміністрації, звичайно, і районної, і міської. Нове відділення хоче нової апаратури. У нас апаратура дуже старого випуску, наприклад, флюорогометр ще 88-го року. Звичайно, на такій апаратурі ми працюємо по мірі сил і ремонтуємо, але хотілося б все-таки, щоб і ультразвукові апарати, і ЕКГ-апарати, і велорометр відповідали цьому ремонту, який буде зроблений в лікарні. Після ремонту зміниться і розташування кабінетів на першому поверсі. Так, майже 38 років позаду лікарні був заїзд санітарного автотранспорту та стоянка. А тепер буде кінцеве приміщення правого крила. Можливо, новий кабінет лікувальної фізкультури. Тут вимурують стіни та встановлять великі вікна. На місці зеленої аптеки буде службове приміщення, навпроти збережеться резервний вихід у відділення стаціонару. Галина Досин, Сергій Угрин, події НТК.